Про ембарго на ввезення українського зерна в європейські країни з хвилини на хвилину ми будемо говорити з Олексієм Кущем, економістом, фінансовим аналітиком, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Він зараз має з'явитися на зв'язку. Наші редактори працюють над встановленням каналу зв'язку. І ми чекаємо його на зв'язку. І, здається, він якраз і з'явився. Добрий день. Точніше, вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Пане Олексію, від завтра 5 країн ЄС мають або скасувати, або продовжити заборону на імпорт українського зерна. Ну і ви вже знаєте, що Болгарія сьогодні припинила підтримку ініціативи про продовження після 15 вересня постанови Єврокомісії про заборону на імпорт. Тобто зняла заборону на імпорт. Так, зніме. Наскільки це важливо і ефективно для нас? От Болгарії нам вистачить чи ні? Болгарія – це взагалі чорноморська країна. Чи може це означає, що ситуація з імпортом полегшиться? Чи набагато, якщо так? Ну, в принципі, транзит зараз розбокований, і ми можемо транзитом поставляти своє зерно на ринки Азії, Африки, через Польщу, через Румунію. Тому, в принципі, ці заборони, вони не впливають на транзитні поставки українського зерна. Сьогодні, ну, в цей час, коли Дунайські порти знаходяться під ударами російських військ, і Одеські порти заблоковані, ми фактично маємо можливість відправляти залізницею наше зерно і через Балтійські порти, такі як Гданськ, або Чорноморські порти в Румунії, такі як Констанца, ми відправляємо далі вже морем наше зерно на наші традиційні ринки збуту. Це Азія, Африка. В той же час ми не можемо продавати зерно на внутрішніх ринках цих країн, тобто в Польщі, в Румунії. Ну, для нас це певні втрати, тому що, в принципі, на цих ринках ми продавали своє зерно, але вони не є для нас, ну, скажімо так, такими критичними і ключовими. Тут більше, знаєте, воно, це питання, воно набуває більше такого принципового морально-етичного характеру. Тобто позиція України полягає в тому, що сама по собі блокада, навіть якщо вона не завдає нам, ну, такої критичної шкоди, ну, це є такою проявом такої нечесної політики по відношенню до нашої держави. Тому, в принципі, Україна і веде переговори для того, щоб таких дискримінаційних заходів по відношенню до України не було. Тому що Україна відчуває себе, ну, членом європейської сім'ї. У нас є угода про зону вільної торгівлі. В принципі, там прописані чітко заборона на такі односторонні дії. Україна є учасником Світової організації торгівлі, так само, як і Польща, і Румунія, і інші європейські країни. Тому, в принципі, ми проти цієї, скажімо так, не чесної політики по відношенню до нас, і ми проти того, щоб порушувалися міжнародні угоди, міжнародні регламенти. Навіть якщо наші там найбільші ринки збуту, вони не в Польщі, а там в країнах Азії чи Африки. Але тут, ну, знаєте, як кажуть, тут справа вже принципу. Тому Україна буде оскаржувати такі дії наших партнерів, в принципі, застосовувати симетричні заходи. Скоріше за все, Польща, Угорщина, Румунія і Словаччина, вони продовжують дію заборони на експорт українського зерна і ще інших продуктів аграрного сектору, тому що, наприклад, Польща, вона ж не тільки українське зерно заборонила до експорту на свою територію, вона ж заборонила ще там цілу лінійку товарів, включаючи там і молочні продукти, і мед, і таке інше. Тобто там більш широкий спектр був заборонених товарів. Ну, Болгарія в цьому плані, вона пішла вже нам на зустріч, і вона відмовилась від таких дискримінаційних заходів, і, в принципі, Україна може через болгарські порти продавати своє зерно, але цей маршрут, він досить важкий з точки зору логістики, і він ще не пророблений технічно. Тобто Україна зараз або відправляє своє зерно в Хорватію, там вже через Адріатичне море далі, на традиційний ринки збуту, або, ну, переважно користується все ж таки Балтійськими портами, це Гданськ, Гдиня, і Чорноморські порти, це Констанца, Румунія. На ваш погляд, пане Олексію, а чи здатне рішення Болгарії сьогоднішнє взагалі створити прецедент, тобто стати прикладом для інших чотирьох країн? Я не думаю, що болгари сильно повпливають на поляків, тому що там це вже стало питання політичної ваги. Ми бачимо ці політичні ролики прем'єра Польщі Моравецького, тобто він вже, якщо він вже використовує це в передвиборчій риториці і каже, що ми не дозволимо завалити себе українським зерном, ми закриємо кордони, ми будемо захищати наших фермерів, ну, це вже, знаєте,
якщо вже це ввійшло в систему політичних передвиборчих агітацій, то ця вже тема, вона вже просто так не зникне з порядку денного польських політичних сил. Тому треба дочекатися, коли пройдуть вибори в Польщі, і тоді наші партнери, поляки, мабуть, почнуть більш раціонально ставитись до цього питання, і на задній план вже відійде ося політична ескалація, яка зараз спостерігається в Польщі. Угу. Ну, от, власне, українці сприймають Польщу як дружню країну. Багато наших біженців просто там зараз живуть і користуються гостинністю поляків. А чи задають торговельні суперечки шкоди стосункам двох країн? Чи такого роду диспути – це просто окремий трек, не стосується стосунків між народними країнами, і це звичайна справа? Ну, в цьому плані досить правильну позицію зайняв президент України Володимир Зеленський, який на зустрічі з своїм польським колегою, він фактично говорить про стратегічні речі. Тобто він напускається до рівня там з'ясування таких технічних моментів. Тобто він каже про стратегічний напрямок співробітництва України з Польщею, тому що ми не можемо зараз сваритися з поляками через такі дії поляків по відношенню до нас, тому що Польща дійсно багато робить для України і приймає наших біженців, і Польща перетворилася в величезний хаб, той же Жешув, військовий хаб, який фактично став нашою такою запіллям, нашою тиловою базою для нашої армії. Тому поляки дійсно вони в цьому плані багато в чому допомагають, тому президент на своєму рівні каже про стратегічне партнерство, і польський президент, до речі, його в цьому підтримує. А от чиновники на своєму рівні, міністри, прем'єр-міністри і так далі, вони мають вже розробити необхідні технічні рішення. Тут є частина провини наших міністрів, які вчасно не помітили цю проблему і не пішли, скажімо так, не мінімізували ці ризики для польського ринку. Були, в принципі, інструменти, які могли б врахувати інтереси Польщі. Будівництво тих самих так званих сухих портів в Польщі, де Україна могла б зберігати на умовах митного складу своє зерно і далі його поступово продавати на світових ринках збуту в Африці, в Азії через польські порти, і щоб це зерно не попадало на польський внутрішній ринок і не обвалювало польські ціни на зерно, і не завдавало шкоди польським фермерам, можна було закуповувати цілеспрямовано за державною програмою зерно українських фермерів і системно його вже постачати всі сухі порти, а не передавати цю тему з постачання зерна так званим перекупом, які фактично за безцінь скуповували в українських фермерів зерно, а потім з великими знижками це зерно реалізовували в Польщі і завдавали шкоди місцевим виробникам. Тобто Україна могла б як держава, наприклад, системно закуповувати зерно невеличких і там середніх фермерських господарств постачати це зерно от всі сухі порти на території Польщі, зберігати його там на умовах митного складу. Тобто були інструменти з нашого боку, щоб не допустити цього конфлікту. Але, на жаль, тут треба визнати, що і наше профільне міністерство, і Міністерство економіки, і Міністерство аграрної політики, вони в цьому не допрацювали. Тому тут, знаєте, як є з обох боків, є певні такі моменти, які можна було усунути саме на рівні виконавців. Тобто, так, зрозуміло, пане Олексію, тобто проблема є з обох боків, і, в принципі, з обох боків, можливо, і буде вирішена. В будь-якому разі ми поговоримо ще з вами про це, впевнений, що зустрінемось в ефірі. На тепер вже час просто виходить. Пане Олексію, вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. Це Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» був у нас на зв'язку. Ну, а